Уманський район. Хоча активних бойових дій тут і не було, але навколишнім селам теж дісталось. У день вторгнення 24 лютого російська авіація нанесла удар по одному з військових складів. І після потужної детонації боєприпаси з них розлетілись в радіусі 30 кілометрів. Майже через рік про той вибух нагадують посічені дерева та розбиті приміщення. Вибухова хвиля була такої потужності, що наробила лиха за декілька кілометрів від епіцентру. Найбільше руйнувань було в селі Паланка. Сюди долітали навіть боєприпаси з атакованого складу. Ви бачите, де вже відновилося ця частина. Оце було все розрушено. Оце вікон взагалі не було, дверей не було. Вчитель місцевого ліцею Таміла Славінська показує сліди свіжого ремонту на стінах навчального закладу. Його після нищівного удару вибухової хвилі змогли завершити лише місяць тому. Самого вибуху жінка не чула, адже живе в Умані. Та його наслідки приголомшують. Ви знаєте, ми не те, що оговтуємося, нам настільки боляче, нам сумно і для наших дітей. Ми практично вже рік знаходимося в онлайні. Ви знаєте, я зараз говорю, і мені важко. Ось такі вибухи на Уманщині лунають і дотепер. Так сапери ДСНС знищують боєприпаси, які розкидало під час детонації складів. Розміновувати територію рятувальники почали ще 24 лютого. І за цей час на полях, в лісосмугах та селах зібрали більше 36 тисяч одиниць смертоносного металу. Роботи з розмінування території зупинялись лише в період заморозків, а зараз знову відновились. Загальна площа забруднення в нас була понад 32 тисячі гектар. Це загальна площа. З них ми обстежили вже понад 26 тисяч. У нас залишається ще близько там 6 тисяч гектар. Сантиметр за сантиметром Олександр обстежує свій квадрат металошукачем, а згодом і щупом. Населені пункти та навколишні поля сапери вже очистили. Тепер працюють в посадках. Тут робота вкрай складна, адже снаряди та ракети від РСЗО ще восени рясно засипало листям. Тож рухатись рятувальникам доводиться немов по мінному полю. Міна то не міна, а коли метал відчуваємо. Металом. Ну і снаряди, наскільки я зрозумів, глибоко позаходили, да, в землю? Ну, процентів 60, так. Знайдені уламки боєприпасів сортують на місці. Неспрацьовані бойові частини в один бік, порожнє залізяча в інший. Роботи в саперів вдосталь, адже серед сучасного металолому трапляються і справжні раритети. Тутешня земля ще приховує чимало сюрпризів періоду Другої світової. Часів Другої світової. 132. 2 міліметри залпу вогню «Катюша». Це від «Катюша»? Так, ще знайшли совєтські. Поки на вулиці тепло, сапери поспішають очистити чим більше території. Бо коли знову вдарять морози, роботи з розмінування зупинять. Мерзла земля не дозволятиме безпечно вилучати боєприпаси. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».